А мені цікаво, Максиме, ти що взагалі робив влітку на відпочинку, коли були канікули? Так, улітку, значить, перш за все, я влаштовував вечірки з друзями, відвідував пляжі, плавав. Ага. І, до речі, пляжі ми залишали завжди після себе у чистому вигляді. Відпочивав. Відпочивав. А от коли давали завдання, почитати літературу, зробити якісь там уроки, ти цим займався взагалі? Так, займався. У мене була своя власна схема, але ти знаєш, я її нікому не рекомендую. Нікому. Ага. Але як? Більшу частину літа я проводив у своє задоволення. Потім, коли залишався буквально тиждень до початку навчального процесу, у мене був експрес-курс з літератури. Поїхали, книжки. І от знаєш, для таких, як ти, хто відкладав усе на останній момент і не вміє поєднувати відпочинок з навчанням, ми запросили нашого наступного гостя до нашої студії. До нашої студії завітав психолог Юлія Халевич. І ми поговоримо про те, як правильно навчити наших дітей поєднувати навчання і відпочинок. Так, Юль, доброго ранку, дякуємо. Доброго ранку. Що ти починаєш свій ранок у нашій компанії. Перш за все, хочеться от твою експертну думку почути з такого приводу. Літо – це якби час для відпочинку. Але все одно не хочеться, щоб діти забували знання, які отримали в школі. Тому як, на твою думку, краще співставити і відпочинок, і навчання? Ну, ви ж розумієте, що навчання можна подати під різним соусом. Тому що, якщо ми говоримо, у нас контрольна робота, і, наприклад, діти одразу відчувають стрес від самого лише слова. Якщо ми говоримо про досвід європейських країн, то у них контрольні роботи у початковій школі, наприклад, проходять як цікава гра. І так само ми можемо облаштувати навчання під дітей під час канікул. Ми можемо підібрати ігри з географії, які досить цікаві, які можна збирати там різно дізнаватися. Наприклад, я от про супергру дізналася нещодавно, географічне лото. Коли ми вивчаємо прапори, столиці, де який це континент, і це цікава гра, яку з задоволенням грають навіть дорослі. Ух ти, неочікувано. У моєму дитинстві, що, звичайно, напевно, визначило мій профіль, це були ігри про тварин. Тобто все, що ти дізнаєшся про тварин, і можна різні такі ігри вибирати. Якщо у нас труднощі з чистописанням, як казав Вінні-Пух, так, то якщо воно дійсно хромає, то тут ми можемо вибрати скрабл. Ми можемо обрати будь-які квести. І це буде цікаво, захоплююче, але при цьому потрібно отримати якусь інформацію, здобути її, опрацювати. Ти знаєш, дуже цікавий момент у тому, що все ж таки батьки з дітьми грають і так щось вивчають, так, отримують корисну інформацію. А от наскільки важливий ось саме такий колективний відпочинок, коли батьки знаходяться поряд з дітьми? Ну, перебування батьків з дітьми, воно завжди добре впливає. Звичайно, якщо це не 24/7, тому що тоді у нас повертається, да, пуповина скорочується щодня на кілометр. Але тут важливо що? Щоб батьки пам'ятали про відпочинок з дітьми і що теж вони потребують самі відпочинку без дітей, тому що це будує подружжя. І тоді, якщо батьки у гармонійних стосунках між собою, чоловік з дружиною, тоді вони можуть бути і добрими батьками. Ну, якщо ми вже говоримо про відпочинок батьків, то потрібно якби дітей кудись направити. Є варіант – бабусі, дідусі. От коли ми їх відправляємо, на який, в принципі, термін можна відправити? Просто деякі відправляють на все літо, деякі там на 2 тижні, як це краще зробити? І які, наприклад, дати настанови, щоб дитина точно повернулася з відпочинку цілоздорова та ще, може, і повчилася? Ну, дивіться, щодо того, наскільки днів ми можемо відпустити нашу дитину, це залежить від того, наскільки дитина готова відділятися від батьків, да? Якщо це маленькі діти, вони досить тривожно це переживають. Але якщо діти спокійно, бачите, що 1-2 дні діти спокійно перебувають з дітцем, з бабусею, то можна з радістю віддавати їх на довший час. Звичайно, не забуваючи про те, що літо все-таки діти з батьками мусять якось зустрічатися, а не тільки на вихідних, коли у батьків там є вільна годинка. Тому добре віддавати до дідуся з бабусею, вони набувають нових навичок, якщо особливо це відпочинок на свіжому повітрі, це якісь пригоди, це якісь пошуки якихось скарбів там у селі, так, пізнавання тої самої природи. Але тут варто пам'ятати, що коли діти у дідуся з бабусею, варто дати чітку настанову для дідуся і бабусі, що розпестити наших малюків – це не завжди добре. Тобто виконати всі їхні забаганки. А бабусі часто так роблять, дають планшет, наприклад, у безлімітне користування, лиш би дитина була щаслива. Дитина може бути щаслива, але важливо пам'ятати, що я би взагалі запропонувала такий челендж –
літо без планшета, комп'ютера і телевізора. І які цікаві пригоди можна здобути, можна пережити протягом цього часу. Це потрібно просто відправити в село, там, де немає інтернету, і все, мені здається. І проблема вирішена. Мені здається, що наш зв'язок такий потужний, що інтернет можна знайти повсюди. Ти потрібно дачу купувати там, де зв'язок не дістає. Це такий лайфхак від нас. Юль, хочеться також один такий момент прояснити. Відправляти дитину до дідуся з бабусею – це, звісно, класно. Проте є зараз альтернатива. Дітей відправляють у дитячі табори. Так от хочеться, на твою думку, от з якого віку це краще робити, так, щоб для дитини це було корисно? Ну і, можливо, є якісь настанови, які б ти рекомендувала? Ну, по-перше, тут важливо відмітити готовність дитини до такого табору. Можливо, варто почати там з одно-дводенних таборів, або з таборів денного перебування, коли дитина вміє побути сама і не переживає через це тривожності. Тому що якщо дитина не готова на такий тривалий час, не мала такого досвіду бути без мами, без тата, у неї може розвиватися, травматичний може бути досвід. І тут варто бути на зв'язку з дітьми. Якщо дитина дзвонить, каже, що мені тут дуже погано, і це повторюється з дня на день, то, можливо, краще забрати дитину з того табору і зачекати на якийсь рік-два. Так. А дивіться, так само цікаво, взагалі, в табори краще з якого віку відправляти? Ну, от, хтось відправляє там у першому класі, і йому потім легше знову ж таки їхати, а хтось приїжджає тільки в 11-му, там 10-му і взагалі губиться, бо ніколи не знав, що таке табір. Це дуже індивідуально. Хтось готовий дійсно у першому класі вже піти в табір і спокійно не сумуватиме за матусою. Але, кажу, знову ж таки, тут важливо, який термін. Якщо це тиждень, можливо, так. Якщо чим старша дитина, тим довше вона може бути без батьків. Але, звичайно, діти все одно досить важко переживають цей період. І я чомусь завжди згадую свій час. У мене був санаторій, який в місяць не було телефонів, треба було замовляти переговори з домом. І це дійсно ми сідали ввечері і всі дружно дивилися у віконечко, чекали, коли вже врешті нам за нас заберуть. Так. Дивіться, якщо ми вже говоримо про відпочинок, всі діти, наприклад, і мій молодший братик саме каже, мені літо дане для того, щоб я відпочивав, я не збираюся вчитися. Але у нього були якісь там заняття з репетитором, є завдання зі школи. Краще на період літа відмовитися від репетиторів, щоб дійсно дитина відпочила і потім повернулася з бажанням вчитися, чи якось нормалізувати, от, взагалі, що робити з уроками під час літа? Я думаю, що повинен бути все-таки період певний, без репетиторів, без занять, тому що все-таки дитина повинна відпочивати. І відпочинок, знову ж таки, який це буде відпочинок? Активний, насичений. Цей час добре, наприклад, сприймати дитину у ті творчі напрямки, які їй подобаються, які є сильними її сторонами. Якщо це там художній напрямок, якийсь музичний напрямок, і, можливо, табори саме такого напрямку слід обирати, коли батьки йдуть за інтересами дитини. Якщо ж це все-таки репетитор з математики на ціле літо, я вважаю, що слід його мати, якщо дійсно ситуація критична і нам треба щось наздогнати, але у більшості випадків краще вже залишіть їм цей час на відпочинок, на якісь нові сили, а там може останніх там, 2 тижні вже перед школою трошечки активізувати цю підготовку, поступово вводячи ті чи інші заняття, тому що все-таки період адаптації до школи повинен бути. Також не можемо обійти увагою літній відпочинок дітей як такий соціальний важливий аспект, тому що це для батьків стрес. Ну, давайте будемо відверті. Чи є якісь поради саме для батьків, аби цей період пройшов, по-перше, з користю, а по-друге, щоб усі отримали задоволення? Ну, тут, я думаю, важливо на самому початку сісти і прописати план. Так, є якісь обов'язкові речі, ми зразу з дітьми це обговорюємо. Є речі, які би діти хотіли додати до цього відпочинку, якісь, можливо, і варто їм дати на вибір, да, ті, наприклад, екскурсії, якісь творчі події, на які вони можуть взяти участь, майстер-класи, варто їм це запропонувати, скласти цей план разом. Тоді не буде такого опору, і це буде спільна взаємодія, яка, знову ж таки, збудує наші стосунки з дітьми. Якщо ж ми говоримо про
гаджети варто їх все-таки відкласти. З навчанням, якщо дитина дійсно каже, що вона втомлена, варто її почути, що дитина може бути дійсно втомлена від навчання і від того стресового фактору. Звичайно, тут варто теж будувати соціальну комунікацію дітей. І табори в цьому нам сприятимуть. Або якісь творчі, я кажу, можливо, одноденні, дводенні творчі заходи, коли діти зможуть зустрітися з іншими дітьми їхнього віку, які мають такі ж інтереси, такі захоплення. Тому що, ну, діти дуже різні, а все-таки не завжди вони знаходять спільну мову з однокласниками. Угу. Так. Моє запитання чи твоє? Давай. Беру на себе удар. Дивіться, ми якби розглядаємо відпочинок в Україні, табори, тому що діти спілкуються між собою, але є варіант, коли дітей відправляють за кордон. Відбувається спілкування взагалі з різними національностями. Що ви скажете з цього приводу? От коли краще відправляти і чи дійсно вартує це робити? Я думаю, що однозначно варто це робити, якщо є така можливість. Відправляйте. По-перше, дійсно, ми вивчаємо мови. По-друге, дитина починає себе вільніше почувати. Тобто вона розуміє, що де б вона не була, вона знайде собі співрозмовників. Тому що в нас є такий трохи соціальна дистанція зростає в зв'язку з тими подіями, які в нас зараз відбуваються. І соціальна тривога теж зростає. Тому це в будь-якому випадку дасть дитині нові перспективи. І, можливо, вона замислиться про те, щоб навчатися за кордоном. Угу. А от під час літніх канікул ви радите розпочинати з дітьми якісь, наприклад, ходити на новий кружок? Тому що хтось це відкладає на початок року, що от ми вже в темпі, ми вже в навчанні, а хтось думає, що краще з літа. Але тоді це не зовсім відпочинок. Якщо, знову ж таки, ми вибираємо ті, наприклад, там гуртки або секції згідно інтересів дитини. Якщо дитині це подобається, то давай зробимо це влітку. Тоді дитина буде мати все-таки певну структуру. Про це теж варто не забувати. От ви задавали питання про батьків, що все-таки структура дня повинна зберігатися, да, щоб ми не втрачали цього ритму. Бо ну, ми можемо собі зробити 1-2 дні такого фул-тайм відпочинку, да, але тут важливо, щоб все-таки була структура, і саме гуртки будуть давати трошки такого ритму літньому життю. Ну, також хочеться продовжити цю тему. От у літній час буває там багато майстер-класів або ну там різних для дітей, або для дітей та батьків. От наскільки корисно буде відвідувати їх у літній період? Вони завжди є корисними. Чому? Це новий досвід, це теж відчуття своїх можливостей, тому що ми кажемо, що наші здібності, вони проявляються тільки в діяльності. Поки ми не спробуємо, ми не дізнаємося, що нам добре виходить. Одного разу я спробувала гончарство, і мені виявляється, мені це подобається, я отримав цього задоволення, і до цього в мене досить непогано виходить. Чашка вийшла рівно, моя перша чашка. Клас. Тому поки ми не спробуємо, а я, напевно, кожен з нас має з дорослих якісь такі мрії, які не здійснилися в дитинстві. Ну, давайте запитаємо наших дітей, чого б вони хотіли. Хтось, може, хоче вирощувати якісь дивні рослини, хтось цікавиться динозаврами, хтось технікою. Літо саме той час, коли є, ми завжди кажемо, бракує часу. Саме влітку можемо це спробувати. Все, що завгодно. А дивіться, коли ми вже все спробували, але приходить той етап підготовки до школи, і хтось, ну, знаєте, наприклад, моя бабуся казала, треба готуватися за місяць. А хтось там нагадує дітям про це за тиждень. Який період за який період проміжок часу ми маємо підготуватися до школи? І, можливо, чи є якісь норми там в день по 20 хвилин почитати, там, чи 20 прикладів розв'язати? Що це має бути? Ну, з читанням така штука, ви розумієте, якщо діти бачать, що батьки читають, то вони будуть читати і не треба їх до цього змушувати. Якщо читання – це така важка, нудна справа, ну, я би тоді пошукала те, що буде цікавим, так? Можливо, це якісь аудіокнижки краще. Хоча я розумію, що навичка читання, вона досить важлива. Але підготовка до школи, ну, я думаю, що десь там від місяця до 2 тижнів, тому що все-таки, коли отак, ну, все. Ти всі дні був повністю у своїй владі, ти міг робити все, що завгодно, а тут раз, і тобі кажуть, що треба завтра вставати о 7 ранку. Як ви на це відреагуєте? Без різких переходів, зрозуміло. М'яко кажучи, не дуже. Так, а дивіться, ну, якщо ми поговорили про дітей, цікаво поговорити і про батьків, все ж таки, подивитися на іншу сторону медалі. І цікаво, що як батькам
підготуватися взагалі до наступного навчального періоду? Ось, можна завершенням дасте якусь таку пораду? Дивіться, по-перше, важливо пам'ятати, якщо ваша дитина йде до першого класу, то варто про це вже думати тепер, так? Чи наскільки дитина готова, наскільки вона емоційно готова? Тому що досить часто наші дітки вміють рахувати, читати, супрово володіють різними гаджетами, але їхня емоційна готовність не завжди відповідає їхньому віку. Тому тут варто пам'ятати про те, наскільки дитина готова до школи. По-друге, варто все-таки налаштовувати на позитив. Тобто, от у цього минулого року в тебе щось не вдавалося, але давай спробуємо наступного року, і ти зможеш краще, якщо ти постараєшся, і в тебе багато чого може вийти. Ну, і хочеться також уточнити один момент, коли все ж таки приходить той період, коли потрібно відвідувати регулярну школу. Навчання – це такий стресовий процес як для дитини, так і для батьків. І от чи є якісь поради, можливо, для обох сторін, як цей період зробити більш таким лайтовим, більш простішим? Ну, зробити школою простіше, ми намагаємося з року в рік. Звичайно, школа – це складний процес навчання, це певне випробування своїх сил. Да? Щоразу нам доводиться йти на крок вперед. І зрозуміло, що треба вчитися домовлятися. Да? Я не чекаю від тебе, що ти будеш відмінником, тому що оцінки – це не головне. Головне, щоб ти був спокійний, щасливий. І для батьків важливо, що якісь спільні ритуали запланувати. Тобто, наприклад, ми там зранку, я тебе буджу якоюсь гарною музикою до школи, так, або ранком готую тобі якісь смачні речі, які дитина любить. Так. Тобто, якийсь спільний ритуал, бо ми можемо вранці робимо спільну пробіжку. І вона додає нам сил і задоволення, ми встаємо чим раніше. Це такий теж мотивація, наприклад, на літо, яку ми можемо ввести потім і на пізніший період. А давайте останнє тоді питання з приводу ось цих ритуалів. Чи не буде дитина залежати від цього ритуалу? Можливо, трішки її від'єднати від себе більш в самостійну сторону? Дивіться, якщо ми поруч з дитиною, це значить, що ми завжди повинні її поглинати. Ми можемо бути супровідниками. Я поруч, ти можеш. Я біжу, побігли разом. Да? Ти можеш, наскільки ти можеш, але я тебе підтримую в будь-якій твоїй справі. І таким чином ми не насаджуємо дитині свою точку зору, але пропонуємо. Тобто все ж таки краще підходити зі сторони пропозиції. Пропозиції, звичайно, безумовно, без обговорення, ну, не знаю, хіба що там вже критична ситуація з математикою, ну тоді треба дійсно без обговорення приймати, що ти хочеш, щоб в тебе було краще. Ми обговорюємо все одно це, але заняття з математики мусять бути. Клас. Юлю, ми тобі дякуємо, що ти у нашій компанії зранку. Друзі, у нас Юлія Халевич, психолог у гостях, говорили про важливе, про дітей. А для того, щоб завжди бути у центрі події, щоб не впустити, що таке сьогодні обговорюють у світі, потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». І ми завжди будемо разом з вами. Обов'язково будемо разом з вами. Не забуваємо про лайки і не забуваємо вмикати дзвіночок. І коментарі також важливі. We'll be right back.